цьому відео ви побачите другу частину моєї розповіді про місто Діндім, яке знаходиться в Туреччині. Раніше воно для мене було незнайомим, а в цю подорож ми трохи його пізнали. У першій частині я розповідала, як ми сюди приїхали, сам маршрут, у якому готелі ми заселилися, скільки він коштує. Ми побачили вечір в Діндимі, який тут пляж, яке тут Егейське море. Трохи погуляли по вуличкам. А в цьому відео ми будемо також знову досліджувати це місто. Ще побачимо багато чого цікавого. Як я вже розповідала в попередньому відео, що тут є храм Аполлону, в якому ми все ж таки побували. Тож, приємного перегляду. Надіюсь, буде цікаво. Готель я забронювала на 3 ночі. Хто був у подорожах, знає, що перший день – це поселення, ми приїхали ввечері, другий день повний, а третя ночі – це вже швидко так все пролітає і вже день, коли ти виселяєшся з готелю. Так що сьогодні у нас ще повний день, а завтра ми вже будемо від'їжджати. Зранку встали і пішли до пляжу прогулятись, побачити, бо вранці все зовсім змінюється. Сьогодні пішли в другу сторону, і що було цікаво, що всі яхти, ті, що вчора стояли там у порті, сьогодні всі відпливали десь ближче до 10:30. Цікаво було за всім цим спостерігати з пляжу. Грає музика, люди відпочивають і такі яхти на горизонті на фоні островів. Поряд з пляжем багато різних магазинчиків, кафешок. Пляж тут достатньо такий великий, довгий, широкий. Є де поставити парасольку, де лягти. І він так якось відрізняється. В деяких частинах дуже багато людей, а в деяких набагато менше. Багато переодягалок тут є, туалети тут платні. Ну і все платне, і шезлонги, і парасольки, все треба орендувати. Ось показую другу частину пляжу, де людей дуже багато, яблуко ніде упасти. Ввечері він був зовсім порожній, а ось сьогодні було стільки людей. Для дітей тут рай, дуже мілко, водичка прозора, можна плескатись собі хоч цілий день. Вода тут була холодніша, ніж у Середземному морі. Коли я читала про цей регіон, то було написано, що тут прохолодніше, ніж в Анталії і Кемері. Тут більш вітряно, і турки сюди, буває, їдуть, коли там дуже жарко в них, то вони їдуть сюди на відпочинок. А ми вже пішли з пляжу, зараз покажу вам, де тут стоматологічні поліклініки. Вони тут прямо поряд знаходяться. Ось такі тут стоматологічні поліклініки. Ось прямо видно крісла, кабінети. По дорозі зайшли перекусити турецької шаурми. Взяли з перцем чилі, то була дуже гостра. Ось як тут відпочивають собаки, 40-градусну спеку. Ми вже гарно накупалися в Кемері, тому вже на пляжі нам було нудно
і ми вирішили йти досліджувати місто Дідім. Для мене відкриттям було, що 80% населення тут греки. І тільки 13% турки, а то все ще інші національності. Підходимо до дуже широкої площі. Це, мабуть, така площа, на якій збирається все місто. Тут, може, які концерти, всякі визначні події проводяться. Дуже велика площа. А прямуємо ми до храму Аполлону. Собі по навігатору проложили маршрут та йдемо. Підходимо десь храм Аполлону, залишки давнього міста Мілос. Прийшли собі пішочком. Десь 50 хвилин йти. Такі собачки тут по цьому Дідиму гуляють. Зараз будемо шукати, де тут каси, щоб купити квиточок. Так, на перший погляд, дуже все цікаво. Ось можна сувеніри придбати тут, дерева квітучі поряд. А ось і вже давні споруди. Дуже так незвично бачити, що так серед міста і от такі руїни. Огорожа тут невелика, так що якщо хто не хоче купувати квитки, можна і звідсіля все побачити. Біля кас тут людей небагато, не бачимо тут якихось екскурсійних груп, але таке місце цікаве, є що подивитись. Квиточок коштує 6 євро. Зараз будемо спускатись, все оглядати. Зразу бачу, що і всередині людей нікого немає, це дуже добре. Можна буде спокійно все познімати, ніхто не буде заважати в цьому. Туреччина вся наповнена давніми спорудами, ми вже в багатьох місцях побували. Тут була дуже давня лікійська цивілізація, а храм Аполлону датується 8 сторіччям до нашої ери. Мабуть, всі знають легенду про медузу Горгону. Ось вона зображена, і в неї дуже страшні очі. Колись в давні часи тут було 122 колони. Зараз залишилось небагато цілих. Чесно кажучи, чим просто лежати на пляжі цілий день, то для мене дуже добре, коли можна ще кудись піти і щось цікаве побачити. Чесно кажучи, це вражає. Ось 8 сторіччя до нашої ери, такі залишки, ось пройтися і дотронутись навіть до них, це дуже так приємно.
На каміннях бачимо різні надписи, мабуть, грецькою мовою написано. Цей храм відноситься до найбільш зберігшихся будівництв з часів античності. Вже цей факт вартує того, щоб тут побувати. Ось підіймаємось до колон цього храму Аполлону. Якщо так стати, цю колону навіть камера не може захватити, які вони великі. Боже, як можна було такі побудувати до нашої ери? Вон, яка висока колона. Схоже, як ми були в Луксорі в Єгипті. А ось дві. Ще один вражаючий факт, що храм будували 600 років. В наш час це просто уявити неможливо. Заходимо в такий прохід. Не впав. Ось виходимо в такий двір. Ветер Аполлона, он одни был. Зараз пройдемося. Так. Спускаємося вниз. Опа. Тут, мабуть, також такий же вихід. Так. Як можна було тоді це на камне все зробити? Неправильное движение, но трескается. И весь массив камня испортил. Немало людей, наверное, расстреляли. Вот такого Пегаса сделали. Дракони, да. Зараз обходимо храм з різних сторін, і так він по-різному тут виглядає. Якось так все в ті часи будувалося, щоб сонце виглядало з самих колон. І так цікаво вийшло, що і сонце було видно, і місяць проглядав з іншого боку. Для того, щоб тут все роздивитись, у нас десь пішло 30 хвилин. Зараз будемо йти вже в зворотній бік.
Карпати, Одеса. Ось такий автобус тут стоїть. Дідимі. Де ще можна було зустріти. Ось такі звичайні будинки, де живуть місцеві жителі. У зворотній шлях ми пішли по іншій вулиці. Я зрозуміла, що ми, в принципі, живемо в такому туристичному районі. Там така центральна вулиця, де багато магазинів, і дорога до моря. А тут якось більше все для місцевих. Ось мечеть така гарна. Проходимо ще повз ось такий парк. Тут, мабуть, теж відпочивають місцеві, а ми зараз прямуємо до моря. О, сьогодні тут якась незвичайна атмосфера. Грає музика така місцева, продають картини. Місцеві жителі просто сидять, милуються морем, відпочивають. Gece gündüz durmaz, kahveler sunar, kahveler sunar. Це був прекрасний вечір на березі Егейського моря. Що можу сказати, що побувати тут однозначно потрібно, щоб побачити іншу Туреччину. Ввечері тут все оживає, бари всі заповнені, люди сидять, спілкуються, яхти поприпливали з морських круїзів. І якось все виглядає по-особливому. Але нам вже час йти збиратися, завтра ми покидаємо Дідим. Надіюсь, що вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, обов'язково поставте лайк. У наступному відео ви побачите нашу дорогу далі, як сідають літаки біля Стамбулу. Як ми потрапили в зливу в горах та зустріли прекрасне лавандове поле в Болгарії. Та нове місто, яке нам зустрілось по дорозі.